Що, зірвало дах китайцю, да? Скільки тут пилючки. Коротше, добралися ми до цього діла. Щось, ну, перестав вентилятор обертатися, це і охолоджувача, кондішена. Ну, заодно і, може, там причина в чомусь іншому, але хотіли давно на випаровувачі цей подивитися, теплообмінник оцей, що воно там чисто, не чисто, бо за скільки років пилюки тут ось назбиралося дебело. Плюс саме обладнання, можливо, там, ну, коротше, забились, може, радіатори чи ще щось, ну, таке. Зробити перевірку, так би мовити, техобслуговування. І бачимо ми, що поотклеювалась, поотпадала ця шумка кацапська, яку ми купляли, STP, оце гавно, блядь. Хоча повинна була триматися, там все обезжирювалось, все нормально було, і тепер ось, ну, будемо те все здирати, щоб воно тут, коротше, безтолку воно тут, і будемо його здирати. Зараз оце все діло будемо дивитися, відкривати, як воно там відкривається. Ну, видно, що болтики оці ж відкручувати треба буде. І дивитися, що і до чого. Силікончик тут наш, який ми закривали тоді, щоб пиляку не смоктало в саму кабіну. Ну, тут все на місці. Йор, викрутки треба брати і працювати. Ну, таке, пилюка є. Але, в принципі, воно то й зрозуміло, що кому цікаво будування. Там, може драбину на піти взяти оту? Драбину на. А, ти стояв вже на ній? Ну, і на... Йор, і на назад стави, чуєш? А, солдатик той, що ми одірвали його нафіг. Ну, це ще ж тоді. А він вже був відпавши, чи держався він хочеш трохи? Ні, не фі. Викинь оте, викидай. Викидай, тож воно, ти бачиш, воно відпало і валялося там. Все, погралися і хвати. Катапська хрін. Да, дроч. А, знімається, да, кришка? Ну, все ж, бачиш, що це розбирається, це ж будемо дивитися, що воно там як. Ну, навіть грязючка там, скоріш за все, повинна бути, да? Пиляка, це такий... Дивись, що це за фішечки? Топ-комплектація якась. Ось. Не бачу. Ось, дві фішки. А, може, ці, Кость. Ото ж закрилки ті, знаєш? Які закрилки? Ну, щоб дуло на стекло, дуло на... А воно міняється. Міняється, ну де ти? Чи ні? Та ніхто там не міняється. Не бачу я там ні мотор, нічого. Ну, ось, пізди, ось все ж лючки. Ось це ж воно все. Ну, де ти бачиш хоч один? І виходить, це ж в ньому і должно десь бути, так? Ні, давно. Що він? З цієї сторони у цьому. Ну, це, коротше, ще ж хочемо подивитися. Треба щось сюди попотужніше. Ну, поміряємо, може, чи крильчатку, чи що. Да, от. Мікається, да, Юр? Ну, від. Ну, от помниш, той вентилятор, як він дує? Він, блядь, дує так, от, як в Славутичі, так оце і тут. Ну, слабенько. Якби, щоб сюди такий, щоб хороший обдув, блін. Ну, понятно. Ну, от, да, от подачі воздуха теж багато що залежить, ясно, знаєш? Що воно багато що залежить. Що воно ніхіра не обдуває, іспарителі, воно, блін, ніфіга не працює. Фу, ну, коротше, якось так, а ну, зараз я спустюся. Оба! Ну, так ти у батька спитав, він тобі не дозволив, що ти в мене? А цю хіромантію зараз все оце поодриваємо, щоб було легше. Бо воно оце до сраки. Ми тоді його шумили всюди, оце все, нахер воно тут потрібне. Тим паче воно половина самого вже. Ну то що, ти двері не можеш? Відкривай. І воно тим паче саме ось половина повідпадала, то його, ну може де і залишиться, от дерем та й. Хрін на нього. Ну, та й таке. Пилюка є. Да? Mm. Це у вас фільтра херові просто. Надо убрати оце, хай сосет так. Зачем? Та ну. Ні, ну різниці в принципі немає. Да? Вообще пофіг. Він де захоче, там і візьме, мені здається. Ну, тільки буде хоча... бити йому воздух. Так воно сиди, він бачить, він дивиться, куди він береться. Ну так, да, слышиш, а воно взагалі толк є, ні? А ну, ну воно як дифузорне, ну.
Ну, ну просто як, типа, да, типа, щоб воно преимущественно отсюда сосало. З вулиці, щоб брали. Да. А потім? А потім сосеться отовсюду. Ну, та ні, ну, наверно, вбирати там її не будемо. Хай буде вже, знаєш. О, ще два болтичка. Ти кажеш, не треба знімати, не треба знімати. А я думав, що воно просто... А, і ось все ще, йоп. Так я там відкрутив. Збоку. Ну, все, а я прощолкаю, я дивився. І я, виходить, не зробив нічого. І ще ж він оце тарахтіть у нас почав, це вже підтарохкувати. Хоча сюди можна моторчик такий поболіє вставити, так, да? Отак от. Ні, просто... Ну, корпуса, ні, дивись. Ну, корпуса так і стоїться, моторчик просто треба повище, ну, більше обертів. Ой, ну. Це не треба. Ну, от малувато, вроді би, воно. Ну, зараз подивимося на іспаріті. Дивайтеся радіатор, тут ж на ньому стоїть. Три передачі. Ну, теплушка це. Чи чотири передачі, бачиш? Угу. Перша, втора, третя, четверта. А у нас одна, три. Ну, ноль і раз, два, ну, три. Ну, ноль нема, що все, бачиш? Ну, поняв. Ну, у тебе одна, втора, третя, четверта. Ну, три, точніше, максимально. А ну, що? Знімаєш? Ой-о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 й
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Нарости, поняв? Прямо отак от. Як сталагніти оті фігні. Блято, грязь. Капець, просто фу! Оце, наверное, буде мороз, знаєш, після цієї чистки в кабіні. Треба, виходить, кожен сезон, наверное. Наверное, кожен год. Ну, мені ж писали, так, да, подивіться туди в этот. Он, ди. Ну, вище, ні? Ти не можеш. Ось о, радіатор, дивись. Оце ти бачиш, грязь, так. Да. Ну воно ж сирость. Конденсат же ж, поняв. Йоперний балет. Двохконтурний, ось отой, будь ласка, ось опічка, печка отут десь. Ну це треба оддирати, Юра каже, а це... Трохи тече щось, так? Да? Що, жирок, так? Да? Таке щось. Та ні, це ж этот. Що ти че? Та це ж таке уплотні, да, це ж. Ні, оце треба Юра обдирати. Так по-любому. Це яке это, так, ну підкладка, щоб не терлося, не протерло, на радіатори. Ну, по-любому, щоб його зняти отут. Я тоді хуйно взагалі ставить, хай сосед під криші повністю. Ну, пам'ятаєш, як воно тоді, жара. Та що, ну, уплотнитель тут робить нормально, не. Воно буде засасувати. Та тут капець буде. Юр, як поняв, як фільтр забивається. Буде ця морда в тебе чорна, як на комбайні. Да, і воно тоді, взагалі, виходить, жара. Ні, як навіть радіатор, як забивається, виходить цей фільтр, то тоді жара в кабіні. Коротше, отак. Щось сюди придумаємо друге, так? Да? Ну, паралончик якийсь. Так, да, та є ж там десь, Юр, поставали. Ну, печка. Ні, печка. Ось це печка? Да, оце ж печка. Ось. Ну, даю чистенько. Да, ну вона ж не конденсує. Ну, да. Це ж конденс... Ні, не зимує. Ні, зимує, ну конденсата ж нема, поєш, жара, вона ж пиляка так. Тихо-тихо, не дірви її. Зимою тепла в нього нема, тому що весь воздух через кондішн проходить. Ох ти, диви тут сіточка. Ось о, дивіться, ага. Як в справжньому кондикціонері. Марля якась. Ні, ну це ж яке тут. Як вдома на кондишені, то ж пам'ятаєш? Ну, сітки, та чого, таке. Пішли, бо я щас одірву. А, тут кабельок. Це спішить, нехер, этот. Датчик же щось стоїть. А, він... Ну, коротше, треба плоскопцію, що, зірвати датчик. Щоб этот. Ну, щоб витягнути. Капець. Продуктивність явно маленька тут. Ну, менша, ніж з нуля. По холоду. О. Ну, ось, бо де тут же ж, бач? Як він називається, не пам'ятаєш? Термостат же ж. Просто, а, термостат і називається? Ну, воно ж. Я не пам'ятаю. Нерви, ні. Юр, воно, бач, заведено було в це ж пластик. Ну, то потім подивимося. Це ж на що? Ну, дивиться, тут якось розбирати, щоб ж його якось вивернути. Ось він. А, ось він прикручений, виходить. Це да, болтички, ну, раз. Шланг сюди подати, повинен вийти. Должно ж якось хоч трошки, щоб отут його хоч продуть, так? Да? Ось тут видіматися, а це повинно зніматися повністю. Щоб продуть хоча б. Ось його, ти, да? Бачиш? Я не розумію. Це, підожди, це закривачка. Тут дирка знизу. А, дружок, ну. Що? Ну, щось є? А ну, там збоку, що там? Мотор. Во. Оце ж, бач, перекриває тобі. А отам. Що він тут перекриє? А, ну, зажигання. І...
Ні, так, не, кнопка ота режиму ото. Да. Ну не з кабіни з вулиці, на вікно на переднє, типа і на це. Получається? А це порвалося, я ж витягав. Це порвана була, реостат цей стояв тут. Чи термостат. А ну, музику виключ. Во. Ні-ні, оту кнопку. Ну нема питання. Я ж тільки що не роблю. Та ну я тебе кажу, що вона включить, все, дирка. А може вона працює, як працює этот. Хто? Вітер. Ні, я тобі за це кажу. Ні, ну вона все закрита або відкрита, поняв? Ось дивись. Слухай. Там внизу двухконтурна система тут все таке. А, туди дує. Поняв, так, да, вниз, і все ж наверх. Так що китайці все таки зробили тут, поняв? Ну, це, може вона працює як робить этот. Ну, понятно, і питання на неї подається, а потім вона отак раз приоткривається. Господи, а що тут вообще, коли тут... Це капець просто, дивись. Коли... Він все нахер, як він морозив ще. Він, не знаю. Як він, блядь, холодив ще. В принципі, щось і холодило. Ну, зараз десь ще проходив воздух чуть-чуть. Ну, в по центру місці. Може там. Це розберемо зараз і покажемо, да? Ну, подивимося. Ну, що ж, і того... Бачимо отаке. Я не знаю. А, ні, ну тут ось збоку трошки світилося. Чи світиться. Оце воно тим і холодило. А так, він вже давно не працює. Іспаритель цей так, як повинен. Це просто жесть. Оце говна. Ну це ж, звісно, це ж китайський трактор, дроч просто. Друге діло на кейсах, там ж такі самі фільтра, ну там, ні. Там все воно тримає, там все круто, все класно. Таке, хвилинка сарказму. Ну що, зараз будемо пробувати, чи видувати, чи не знаю. Ну, виходить, тільки видувати, бо якщо, да? Ти ж систему, ну це ж тільки відкривати, якщо його мить там. Ну, я думаю, воздухом можеш видується. Ти що, води мить? Я спеціально пустити його так і взяти, і там і мить його. Ні, ну я думаю, продуть може. Ні, ну продуть, що видується. Може, відпаде зараз. Керхером же ж, да, надо херач. Муся, відкривай двері в комбайні, хотів сказати, в тракторі. Повністю, ні? Ну, зараз, коротше, будемо зараз щось пробувати. Та ну поки грязюка ця куски. Так воно керхером би зараз прекрасно збігло, ти собі не плював. Та був би повністю весь теж з грязюк. Так, збір проведено вже на 80%, грубо кажучи. Перевірили там швидкості, все. Значить, проблема була в цьому, як він називається? Резистор, так? Да? А, резистором написано. Ну, коротше, типа третя, ну, тут, виходить, як було? Перва не під'єднана, так? Да, да? Втора, третя, четверта. З другої, третя, четверта було. І ноль, понятно, виключено. І третя замкнуло, я це ж перегорів запобіжник. І цьому і причина. Ну, просто вимкнули, виходить, вона зараз перша, друга і зразу максимум. Ну, коротше, максимум, як то кажуть, буде ще робити, а якщо щось не буде робити, тоді отак, отак беремо, знімаємо і буде напряму і все. Ну, та це якщо позамикають. А хто, знаєш, може і це ж замкнути. Тоді просто напряму і все, так? Да, ні, це не замкне, а все ж плата під ним. Чи, а, вона напряму ж, стоїть. А, да. Не через нього, ні. А так. Так, тут у нас що? Модернізація. Оце. Нафіг. Закривай. Заслонка оця, до речі, працює. Ось, бачите, відкрита. Це те, що на вікно на переднє, щоб більше якби дуло трошки на вікно. Ну, воно таке щось зроблено тут. Не дуло. Хрін зна по якому, да. Ну, то таке. Забивати голову собі і вам не будем. Дуже. Але отут зробили ущільнення трошки кращими, бо поролон оцей був так зверху і втрати повітря тут були. Оцю ж херню, да? Да. Отак, отак тільки тепер ж Юр треба, поняв? А що спіддано? Попасти. Що він попадає? Дивись. Ні. Ну, поняв, ну, отак, от раз, так, да, наживиться, і потім, наживе, щоб вона потім... вирівняла, щоб вона
стала на місце. І дифузорчик отой ставиться, виходить. Ну, і на цьому все. І ставимо назад кришу. І насолоджуємося кондиціонером.